У Тернополі знову розпочалася дискусія щодо пам'ятника льотчикам-визволителям у парку Національного відродження. Радянський літак «Міг-17» за задумом ініціаторів планує демонтувати і передати до музею. Замість нього тернопільський архітектор Іван Осадчук пропонує звести композицію «Трійця Воздвиження». Докладніше у матеріалі Ірини Демчук. Питання щодо демонтажу пам'ятника з радянським літаком на постаменті у Тернополі почали обговорювати разом із набуттям Україною незалежності. І це не є зневагою до льотчиків-визволителів міста, бо реактивний літак «Міг-17» не брав участі у Другій світовій війні, а є символом уже повоєнного радянського мілітаризму. До того ж, за оцінками фахівців, цей монумент становить небезпеку для тернополян. Його нинішній стан бажає бути кращим, особливо з'єднання стріли із самим літаком, в самому кінці хвоста, фюзеляжа. Він кріпиться на 4 болтах там крупним. Ми крупним планом дивилися з моїм співпрацівником, співавтором Назаром Туваковим. Його комп'ютерна розробка, вся моя графічна ідея і ідея твору даної композиції. Ми разом працювали довший час. Ну і ми сфотографували ті елементи, які зараз в даний час кидаються у віщі, бо ненадійне кріплення, і воно може десь якийсь критичний момент, якась буря чи ще щось, і досить завдати клопоту місту чи міському керівництву. Замість літака тернопільський архітектор пропонує встановити на цьому ж монументі композицію «Трійця Воздвиження», що матиме вигляд трьох янголів. Ця фігура могла б стати гармонійним довершенням архітектурного ансамблю відреконструйованого торік бульвару Данила Галицького, на якому розташований храм Матері Божої Неустанної Помочі Української греко-католицької церкви. Задум архітектурно-художній чомусь виникло у трьох ангелах, трійці. У трійці Бог єдиний, триєдиний Бог, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Ну, це не тільки так трактуючи, десь відгукнулася композиція творчої роботи Андрія Рубльова, якщо пам'ятаєте, також і трійця, ангели. Десь, можливо, десь воно відгукнулося і захотілося в такому варіанті десь подати ту пропозицію автора. Задум викликав жваве обговорення. Фахівці дійшли висновку, що необхідно вивчити щодо майбутнього пам'ятника думку громади і священників.